Домніці Миколаївні 65 років. Жінка має захворювання та є інвалідом першої групи. До Очаківського бюро правової допомоги звертається не вперше. Нині нарікає на сусіда, який вдарив онука. Юристи допомогли скласти заяву. Я смотрю, там сусід з железною великою палкою, він як на ножках у вас на этом, б'є дитину по рукам. Я його толкнула, він повернувся, ударив мене по ліву сторону, я сознання потеряла. Ну і прийшла на суд, писала заявлення тут. Заявниця надала документи для вторинної юридичної допомоги. На тепер справа розглядатиметься у суді. Там її захищатиме державний адвокат. Ми передали ці документи до першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І таким чином надали їй доступ до отримання вторинної правової допомоги, а саме для надання безоплатного адвоката. За рік до бюро звернулося близько 2000 очаківців. Понад 200 надали безкоштовного адвоката. Є потреба, насамперед, у вирішенні земельних питань та соціального забезпечення. Багато людей звертаються за консультаціями. Тобто буває так, що до вторинної правової допомоги просто ми не доходимо, а вирішуємо все завдяки зверненням, різним запитам і так далі. Тобто досудово. У бюро два співробітники. Вони роз'яснюють чинне законодавство, консультують, складають документи. Двічі на місяць проводять виїзні прийоми у селах. Усього на теренах області діють три центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги – два у Миколаєві та один у Вознесенську, а також 18 бюро у районах. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.